2220 гривень отримують вимушені переселенці, що перебувають на території Закарпатської області. Це спільний проект Закарпатської ОВА та ООН. В кожній територіальній громаді, а їх є 64 на території області, кожен із вимушених переселенців повинен стати на облік, зареєструватися. Ці кошти будуть виплачуватися саме тим категоріям громадян, в які в сім'ї є двоє і більше дітей, або в сім'ї є інваліди, або є батько з дітьми без матері, або навпаки, або це є люди похилого віку від 65 років. Кожен член цієї сім'ї отримуватиме 2220 гривень. На сьогоднішній день короткострокова мета програми – підтримати 40 тисяч осіб на Закарпатті. 32 тисячі з них – вимушені переселенці і 8 тисяч тих, які безпосередньо на місці потребують допомоги. Наша діяльність спрямована на підтримку соціальної складової в межах Закарпатської області, а також на питання супроводу гуманітарних вантажів, які прибувають на територію Закарпатської області. Багатофункціональна програма підтримки є лише однією з цільових програм, яку виконує організація в рамках підтримки України. Також програма передбачає надання підтримки в питаннях санітарно-гігієнічних норм, питання цивільного захисту та інших аспектах. Одним із ключових напрямків нашої діяльності є підтримка осіб, які перетинають кордон. Для нас дуже важливо, що в нас є можливість допомогти, і результати нашої співпраці є досягнуті домовленості з керівництвом Закарпатської обласної військової адміністрації. Виконуватися ця програма буде у співпраці з адміністрацією і безпосередньо департаментом соціальної політики і соціальної підтримки. Представники міжнародної організації з міграції співпрацюватимуть з територіальними громадами та формуватимуть базу даних щодо найбільш уразливих осіб. Найпершою допомога буде надавати жінкам, а також сім'ям, в яких є люди з інвалідністю, та багатодітним сім'ям, а також тим, в кого є захворювання, які потребують щоденної підтримки. Ми будемо здійснювати верифікацію таких осіб і надавати підтримку відповідно до найбільш нагальних потреб. Наразі фінансова допомога розрахована на 3 місяці. Надалі планують вдосконалити роботу в цьому напрямку. Про процес надання допомоги розповів Петро Добромільський. Люди звертаються до центрів і в ОТГ, і завтра вже запрацює система в кожному старостаті. Плюс буде волонтерський центр від ООН, які теж будуть в допомозі, щоб не перегружати наші, тому що після того, як ми почнемо реєстрацію, ми очікуємо, що багато людей звернеться для того, щоб зареєструватися. Вони опрацьовують ці списки по цим категоріям людей, які в нас зараз вже відобразяться у офіційному дорученні голови обласної військової адміністрації до всіх ОТГ. Ці списки будуть передаватися до нашого обчислювального центру «Комунальний заклад» Департаменту соціального захисту. Потім ці списки опрацьовуються, це дуже швидко все проходить, буде передаватися на Укрпошту, тому що з Укрпоштою вже заключений договір в представників ООН для того, щоб вони могли здійснити оплату. Потім вони звіряють ці списки з Укрпоштою і кожна людина отримає ці кошти. Отримати фінансову допомогу можна протягом 5-7 днів після відповідної реєстрації в органах місцевого самоврядування.